Доброго дня. Мене звати Павло Крук, я відьмак з України. І зараз я вам хочу розповісти, що означає слово «кацап», звідки воно пішло і який він, це слово, енергетичний код несе. Як з попередніх відео я вам своїх розповідав про історію України, що коли Русь, тобто це Україна, ми колонізували сусідні народи, ми рухались на північ і на схід, ми колонізували Московію, тобто це єдиний народ древній, який там є ядром. Коли ми принесли їм культуру, навчили митися, робити вишиванки, створювати, тому що вони нічого не створювали, вони тільки жили там, як дикі племена, кочували, вони нападали на інших, грабували і присвоювали собі те, що відбувається зараз. От. І коли ми колонізували Московію, ми побачили їхню суть. І цю суть ми передали, як русичі, одним прекрасним словом – кацап. Тобто Московія, московіти – це якби як народ Російської Федерації, корінний, базовий, який є ядром. І ми, русичі, описали його словом кацап. Що значить кацап? Кожне слово, будь-який там алфавіт, руни, іерогліфи, кожен символ складається з напрямку лінії, які символізують енергію. Сукупність літер, тобто кожних енергій, створює нову енергію. І ця енергія несе в собі певний код і програму. Чому ми назвали московітів кацапами? Кацап – це, до речі, дуже сильна образа. І вона означає ось що саме. К іде як направлення А, як вищої енергії, енергії творця, тобто вищого порядку. Ц як направлення вниз, я навіть стрілочку намалював, щоб показати саме направлення всіх багатьох енергій, які направляються під землю з силою Бога і вказаний цей шлях. Тобто сумарно оцей код, якщо ви енергетично навіть спробуєте слово считати, сума цих літер, означає прокляття богів, яке заганяє під землю енергію. Чому саме так? Цим словом дослівно, якщо розшифровувати його філологічно вже, воно означає дорівнює кат. Кат, тобто людина, яка отримує задоволення від знущання і катування інших. В російській штучній мові, які всього 300 років, ідеально можна прирівняти кацап дорівнює живодьор. Той, хто здирає з істот шкуру заживо і отримує від цього задоволення. Саме кацап, тобто як кат, як нелюд, та людина, яка не має нічого людського, і якби творцем проклятий народ, який заганяється, от, не повинен жити ці низькі істоти, які всю енергію, яку їм дав творець, заганяють під землю. Тобто перетрансформують в нижче, в погане, в зло. Це характерно до кочівних племен, які кочували от, і грабували інших. Тобто не створювали ні свого нічого, там, ні плуга, ні лука, а просто напали кагалом, масою задавили, розграбували, зґвалтували, поздирали з живцем і сидять там, лузгують собі насіння, п'ють якусь забродившу воду і від цього радіють, поки запаси не кінчаться і вони знову ці ледачі де грабувати далі. Тобто словом кацап наші русичі передали як енергетично цими літерами, зв'язкою цих літер, словом, енергетику, тобто це прокляті люди, які роблять тільки зло, направляють енергію під землю. Вони навіть прокляті вищими богами. Тобто це, по суті, само слово прокляття. Це матюк, це дуже сильна образа, це зневага. Це, тобто, кацап, це прирівнюється до нелюда. До нелюда, тобто до ката. Можна ще упростити, тобто виходить, що можна написати кат, але кацап – це більш старовинне слово, і воно закріпилося за громадянинами цієї Московії. Тому вживайте правильно, не вживайте москалі. Москалі – це просто нещасні люди, яких на службу цар забирав собі і знущався з ним в свою орду російського царя. А використовуйте слово кацап. Або московіти, якщо ви дуже толерантні, все-таки там живете в Європі і вважаєте, що не потрібно матюкатися і ображати, то вживайте московіт або де територія РФ, тобто Московія, це їхній народ, колонія наша. А якщо хочете сказати так, як є, то вживайте от кацап, це рівнозначний кат, живодьор, це
жорстока людина, іншими словами. З вами був Павло Крук. Знищуйте Кацап, тому що це древній от народ, який ми Русь присвоїла московітам, цей код описали дуже прекрасно цим словом енергетичним. Це не люди. Не люди, які повинні бути відправлені ось божественною силою, ось сюди, вниз, під землю, в Україну. Це їм урок такий, щоб вони навчали. Бережіть себе, вивчайте рідну мову, вчіться відчувати кожну літеру і загальну енергетику слова. Кожне слово, воно має свій енергетичний фон, його досить легко відчути. Любіть Україну і не любіть Кацап. Не будьте кацапами. До кози ніякого відношення чи цапа немає. Сумарний код несе програму нелюдів. Всього доброго. Слава Україні! Смерть ворогам!